2 місяці арешту для 9 моряків. Такий результат другого дня судилища над українськими військовими, полоненими російськими ФСБівцями минулої неділі в Азовському морі. Усіх 24 членів екіпажів катерів «Бердянськ», «Нікополь» та буксиру «Яникапу» окупанти звинуватили у незаконному перетині кордону і навіть змусили 3 із них визнати свою провину. Адвокати вже готують апеляції. Як судили українських моряків, розкажуть мої колеги. У цьому мікроавтобусі 9 з українських моряків, яких російські ФСБівці взяли в полон цієї неділі в Азовському морі. Їх судитимуть за нібито незаконний перетин державного кордону у Київському районному суді Симферополя. Подивитися на сьогоднішнє показове судилище під стіни суду прийшли журналісти пропагандистських телеканалів. Сюди ж підтримати полонених українських моряків прийшли небайдужі кримці. Перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял впевнений, виправдального вироку і для цих 9 чекати не варто. Зранку хлопців доставили до місцевого управління ФСБ, де їм пред'являли офіційне звинувачення. Ми прогнозуємо, це вже зрозуміло, що буде аналогічні рішення. Це арешт строком майже на 2 місяці. До 25 січня вчора під арешт. На лаві підсудних за вигаданими самими ж окупантами звинуваченнями опинилися Андрій Шевченко, Денис Гриценко, В'ячеслав Зінченко, Олег Мільничук, Юрій Без'язичний, Володимир Лісовий, Богдан Небелиця, Євген Семидоцький та Андрій Драч. Аби вирішити долю кожного з них, так звані судді витрачали не більше 10 хвилин. Вирок для усіх моряків однаковий – 2 місяці арешту. Напередодні цей самий суд за тією ж статтею засудив 12 наших моряків до 2 місяців арешту. Аналогічний вирок отримали і 3 поранених військових, які нині перебувають у Керченській лікарні. Для них організували виїзне засідання. Хлопці пригнічені, але тримаються. Міру запобіжного заходу виносили на виїзному засіданні Керченського міського суду. Така процедура може бути, коли суд виїжджає безпосередньо по місцю знаходження людей, по яким треба прийняти це рішення. Вони всі перебувають в одній палаті, підтримують один одного. Поранення не становлять загрозу для їхнього життя. На сьогоднішній день стан їх абсолютно стабільний, як сказали мені лікарі. Потрапити до поранених намагався архієпископ Климент, втім йому це не вдалося. Сьогодні священник направив звернення до начальника управління ФСБ, де написав, що це порушення прав людини і міжнародних норм. Следователи управления ФСБ по городу Керчь отнеслись без должного внимания к этому вопросу. И когда я был с ними на встрече, меня отправили в Симферополь. В Симферополе я просидел больше получаса внизу, постоянно находясь в телефонных переговорах с дежурным по республиканскому УФСБ, однако тоже никакого результата. Моряків, яким напередодні обрали запобіжний захід, перевезли до Сімферопольського СІЗО, до так званого жіночого блоку. Повідомляє журналіст Антон Наумлюк. На відміну від решти СІЗО, камери там комфортніші. Доставленных в Симферопольское СИЗО украинских моряков, которым вчера избрали меру пресечения, разместили в женском блоке, подальше от арестантов, в несколько камер. То есть они не находятся поодиночке. В солидарность с ними арестанты собрали сколько могли – чай, кофе, одежду для них. У українських моряків немає найнеобхіднішого – одягу, взуття, предметів особистої гігієни, продуктів. Активісти у Криму оголосили збір речей та грошей. Допомогти полоненим морякам закликав усіх небайдужих перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял. На своїй сторінці у Фейсбук він розмістив повний список необхідних речей. Я думаю, общими усилиями мы соберем необходимое количество комплектов. Я готов с друзьями принять и взять на себя обязанность собрать для них эти передачи и передать их непосредственно в СИЗО. Гроші збирають і на материковій Україні. Оголошення дав український журналіст Осман Пашаєв. Наразі для допомоги українським морякам вже вдалося зібрати понад 200 тисяч гривень. Тетяна Сулі, Заман, АТР.